Вже потрохи вода спадає. Зараз вода пройде. Так наші бордюри, нова дорога пливе. Така погода у вікні. Новий асфальт. Холодногорського, так. Там що? Впереді? Там все пливе, Вася магазин поплив. Собрання все пливе. Здорово, Мішк! Оце тетя Галя, ваша хата. Вроді все стоїть, але мусор. Все у нас пливе.
нового асфальту. Что ломаешь? Чунькова і назад в районі Одаї велика вода, машини проїхати не можуть.